далі у випуску. Для цих сіл це не є дивина, бо тут 30 років дороги нема. Якби була дорога, то може би хтось залишився з людей. Зимою школярик не їде сюди в село, бо не може під ту горку виїхати. Наступна історія про людей, які не сиділи склавши руки, а вирішили діяти самі. І придумали напрочуд провокативний спосіб – відзняти цілий відеокліп. А ще посадили у вирви бульбу. Чи дієве таке спілкування громади з чиновниками? Дивимося. Кілометрів дороги. Ямами, ровами та багнюкою, і ми на місці у селі Галівка. Дістатись сюди у невелике селище майже на кордоні із Польщею непросто, хоча сам населений пункт на карті є, а ось напрямок до нього чомусь відсутній. І це, кажуть місцеві, не дивно, бо дорога в них геть не європейська. Ця дорога, ну, мається на увазі зі Стрілок до Мшанця, вона з'єднує 11 сіл. І, а тою дорогою, якби була дорога, то може би хтось залишився з людей, молоді, бо було б доїзд. Старші мешканці вже на дорогу махнули рукою, але діти цього просто так залишати не схотіли. Щоб розповісти усім про цей шлях, розгорнули на бездоріжжі знімальний майданчик. Головні герої кліпу – найменші мешканці Галівки. Не шкодуючи одягу, хлюпають у калюжах, вимірюють глибину вирв та навіть облаштували у них грядки. Рейдер їхав і не догорнув то, що він мав згорнути кювет. І залишив, і ми вирішили посадити на тому, що він залишив картоплю. Кажуть, вже й не знають, як достукатися до обласних чиновників. Хіба що відеокліпом, аби на цей відрізок дороги врешті звернули увагу. Зимою школярик не їде сюди в село, бо не може під ту горку виїхати, і нас тато має вести фіров до сусіднього села. Та й в суху погоду, коли колісний транспорт сюди може потрапити, радість від їзди невелика. До сусіднього села за 10 кілометрів товхтися на ямищах годину. Із цим відео прямуємо до тих, кому цей кліп адресували. Що скажете, буде дорога чи ні? Там переконують, людей почули. Проект не маленький, проект не є дешевий. Орієнтовна вартість за попередніми показниками, як мені повідомила підрядна організація, це десь 270-300 мільйонів гривень. Загальна кошторисна вартість цієї ділянки дороги майже 13 кілометрів. Відтак горе-шлях умовно поділили на дві ділянки в залежності від стану. І зараз, переконують, розробляють проектно-кошторисну документацію для капітального ремонту половини дороги. Далі шукатимуть гроші, якщо не знайдуть, то роботи плануватимуть на 2021 рік.